должны делать, а не мы. На Осокорках цього тижня було знову гаряче. Машини пожежної, поліції, екскаватор, легковики. А все тому, що трохи більше десятка молодиків із собаками зібралися на місці будівництва ЖК «Патріотика» на Озерах, щоб заблокувати виїзд бетоновозу. У мене така сім'я, я кормлю дітей. Я так само, як і в АТО був, і що, а ти сьогодні так мене... Так я же говорю, що приведи сюди дітей лучше. Лучше, дітей, то випусти мене, а не... Та не випущу я тебе, не випущу. Б'ються, а ми повинні страдати, да? Страдайте, ну пострадайте, ваш завод Ковальський сюди більше не повезе бетон. Чому перекривають проїзд будтехніки, так звані активісти не пояснили. Мовляв, просто вийшли на прогулянку. Але гуляли із собаками без намордників і чомусь виключно перед колесами спецтехніки. Не перекриваю, гуляю тут з собакою. Захищаємо екологію. Вы гуляете просто с собакой, да? Вот да, просто здесь мне нравится гулять с собакой. Сейчас он говняшки ел и вас вымажет. Все, что могу, это просто только плюнуть в вашу сторону. Поліція ж назвала все це мирною акцією протесту, хоча окремі собачники вели себе досить агресивно, навіть погрожували охороні будівництва. Втім, правоохоронці всі прохання водіїв ігнорували і навіть і не намагалися якось зарадити, аби розблокувати проїзд. Дякую, допоможемо на руках перенести. Ну що ви вдіяли? Вас викликали на місце, так? Що ви вдіяли там для того, аби техніка там могла виїхати? Адже, оскільки знаю, закон саме на боці забудовників, оскільки є ухвала суду, яка забороняє перешкоджанню будь-яких господарських дій на цій території. І вас... Тут люди гуляють. У них мирна акція протесту. Мають право на мирні зібрання. Згодом одна із учасниць так званої мирної акції спрямувала увагу вже на знімальну групу «Стопкору» і всіляко перешкоджала зйомці. Ойся, ти гойся, нічого не бойся, я тебе не трону, ти не безпокойся. Пісні, вірші активістка довго вражала знімальну групу своїми талантами. Потім закривала об'єктиви камери руками, ногами. Поліція і тут не знайшла факту перешкоджання журналістській діяльності і просто спостерігала за цим процесом. Є стаття 171 «Перешкоджання журналістській діяльності». Нам наразі заважають робити свою роботу, заважають знімати. Хто вам заважає? Ну, до прикладу, ця пані. Пані стоїть ось біля нас. Пані перешкоджає на знімати нашому оператору, і все це є зафіксовано на відео. А, ну як буде зафіксоване на відео, прийдете, напишете заявлення, подивимося відео, та будемо далі приймати якісь дії. Ніхто не взяв слухавку, коли ми зателефонували на 102. Зважаючи на цей приклад, складно назвати поліцію ефективною. Починаєш уже й сумніватися, чи приїдуть правоохоронці на допомогу за викликом. Ви знаходитесь у режимі очікування. Залишайтесь на лінії. Тож, як захистити інвесторів і продовжити законне будівництво, коли влада та правоохоронці не просто не реагують на дії рейдерів, а ще й захищають їх? Люди, що вклали гроші у зведення багатоповерхівки, шукають захисту у всіх інстанціях. Для чого я сюди прийшов? Нам потрібні гарантії, то, що буде продовжувати будівництво і відшкодування тих збитків. Тому що будинок має бути введений, був побудований мій будинок в кінці цього року, а наступного року, в березні місяці, мав був введений в експлуатацію. Я на сьогоднішній день несу збитки. У департаменті будівництва та житлового забезпечення стверджують, що перепон для спорудження ЖК «Патріотика» на Озерах сьогодні не повинно бути. 31.01.2019 року рішенням Київської міської ради було прийнято рішення про розірвання договорів оренди. Станом на сьогоднішній день державні реєстратори заборонили, скажімо так, відклали розгляд даної заяви в зв'язку з тим, що є рішення господарського суду від 5.02.2018 року. Таким чином, на сьогоднішній момент ще діють дані договори оренди. Нагадаємо, у Дарницькому районі столиці планується зведення житлового масиву з допомогою залучених банком «Аркада» від інвесторів коштів. На засіданні щодо проблемних забудов у мерії цього тижня сформували робочі групи, щоб спробувати розв'язати конфлікт. Та поки далі розмов справа не пішла. Кратко выслушали обе стороны, причем мне не давали слова, меня перебивали почему-то, обвиняли, что стройка это незаконная, хотя не было никаких доводов с их стороны о том, на каком основании она незаконная. Глава комиссии занимал позицию активистов, которые были против застройки, причем он их называет общественность, громада, а мы
не общественность. Підтримки інвестори ЖК «Патріотика» на Озерах шукають і на міжнародному рівні. Голова громадської організації «Захист інвесторів» розповів про проблему присутнім на засіданні Українського національного комітету Міжнародної торгової палати. Там 500 сімей, які останні свої гроші за останні купили цю квартиру, щоб вирішити свій житловий вопрос. І що зараз відбувається? Місцева влада наоборот давить законного застройщика. І тут їх не тільки почули, але й пообіцяли допомогти. Ми офіційно звернемося з резолюції засідання нашої комісії до відповідних органів. Зробимо запит до силових органів, щоб вони не дали роз'яснень. Ми не дамо нечистоплотним на руку чиновникам і рейдерам, а для мене це одне те ж саме. Фактично робити спроби і перешкоди бізнесу, створювати нові робочі місця, фактично розвивати економіку країни. Взяти під особистий контроль це питання Сергій Козін доручив АТА КБ «Аркада». Зазначимо, банк віднедавна увійшов до складу постійних членів Асоціації Українського національного комітету Міжнародної торгової палати. Використавши всі можливості, які є на національному рівні, ми вже тепер змушені виходити і на міжнародний рівень. Саме з цією організацією ми покладаємо сьогодні наші надії, аби відстояти право на ведення нормальної господарської діяльності на цивільних умовах і по закону, і разом з тим відстояти право на захист інвестицій наших інвесторів. Інвестори сподіваються привернути увагу міжнародної спільноти, відновити справедливість і, зрештою, отримати довгоочікуване власне житло, в яке більшість вклало останні кровні.